Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про завершення саги новин «Металіста» та «Дніпра-1», новий клуб Олександра Зінченка, трансфери всередині УПЛ та багато іншого. Все спокійно, саме так розшифровується код військових 450. І щоб наші ЗСУ чули цей код якомога частіше, компанія «Перімач» організовує аукціон для збору на дрони. Ну а лотом буде футболка «Челсі» з підписами гравців. Умови прості – зробити донат 45 гривень у фонд Сергія Притули. Реквізити ви можете знайти у закріпленому коментарі, а також залишити скрін під аукціоном. Все дуже просто. І так, 450 гривень у 10 разів більше шансів, 4500 у 100 разів більше шансів. Більше донатів, більше шансів на перемогу. Віримо в Україну, допомагаємо та перемагаємо разом. Футбольний клуб «Металіст» офіційно заявив, що Олександр Кучер буде головним тренером СК «Дніпро-1». На офіційному сайті пишуть, що керівництво клубу ухвалило це рішення, керуючись довгостроковими інтересами клубу. «Дніпро-1» запросив Олександра Кучера через раптовий відхід свого вже колишнього тренера Ігоря Явічевича до донецького «Шахтаря». У цих умовах «Дніпро-1» був готовий запропонувати солідну компенсацію за перехід якісного фахівця, яким безперечно є Олександр Кучер. Зважаючи на те, що кошти можна спрямувати на розвиток клубу, металіст вирішив відпустити Олександра Кучера. Схожа ситуація із футболістами, які переходять із металіста до «Дніпра-1». Оскільки дніпровський клуб гратиме в Єврокубках, гравці металіста, перебуваючи в оренді, матимуть змогу отримати досвід виступів на високому рівні. Оренда – єдиний сьогодні спосіб для металіста зберегти контракти своїх легіонерів. Також, як і повідомлялось раніше у ЗМІ, спортивним директором призначена Василя Кобіна, який вже виконує свою роботу. А ось виконувачем обов'язків головного тренера металіста буде Олег Ратій. Про це повідомив віце-президент клубу Євген Красніков. За його словами, сьогодні Олександр Персетко не може виконувати обов'язки головного тренера через відсутність ліцензії УЄФА ПРО, але Персетко залишається у тренерському штабі. До речі, що стосується колишнього тренера Дніпра Ігоря Явічевича, то гірники вже офіційно його представили. Донецький «Шахтар» підписав із хорватським наставником контракт, розрахований на 2 роки. Явічевич є 35-м головним тренером в історії «Шахтаря». Також варто додати, що в українському футболі зараз може з'явитися великий скандал, тому що «Шахтар» заявляє, що вони підписали контракт з Ігорем Явічевичем як з вільним агентом. При тому, що «Дніпро-1» міг продовжувати контракт з Ігорем Явічевичем, не питаючи його, ще на 1 рік. Ну а що стосується майбутнього Явічевича та «Шахтаря», то тут в мене є сумніви, тому що мені, якщо чесно, не подобається, як тренує Ігор Явічевич, тому що результати у «Дніпрі-1» прийшли тільки тоді, коли клуб почав робити великі трансфери та витрачати якісь там великі гроші. Та й до того ж йому прийшлось рік попрацювати, щоб тільки на наступний сезон в нього виходили якісь результати. Амстердамський «Аякс» серйозно цікавиться центральним захисником «Шахтаря» Миколою Матвієнко. За інформацією нідерландського видання «Телеграф», «Аякс» оцінив трансфер 26-річного українського футболіста у 15 мільйонів євро. Джерело також пише, що перехід Матвієнка залежить від того, чи зможе чемпіон Нідерландів продати свого центрбека Лісандра Мартінеса в Манчестер Юнайтед. За 24-річного аргентинця «Червоні дияволи» дають 45 мільйонів євро та 5 мільйонів у вигляді бонусів. «Аякс» сподівається отримати близько 55 мільйонів євро. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Також донецький «Шахтар», скоріш за все, поверне до свого складу свого колишнього вихованця. На зборах «Шахтаря», які проходять у Нідерландах, був помічений Андрій Тотовицький, який минулого сезону грав за «Ковалівський колос». При тому, що Тотовицький не зіграв жодного офіційного матча за «Колос», тому що він перейшов до цього клубу взимку. А ось першу половину сезону він провів за Чернігівське «Дусну», де зіграв 14 матчів, забив 3 гола та віддав 3 асисти. І взагалі, судячи з трансферів «Шахтаря», хто приходить до клуба, хто покидає клуб, мені здається, що у «Дніпра-1» є досить непогані шанси, щоб зайняти 2-е місце. Лондонський «Арсенал» працює над трансфером Олександра Зінченко. Про це повідомляє журналіст Давід Орнштейн.
Як пише авторитетне британське видання The Athletic, лондонський Арсенал працює над підписанням півзахисника Ман Сіті та національної збірної України Олександра Зінченка. Перемовини між клубами тривають. Чемпіони Англії не проти відпустити свого гравця. Українець може стати вже другим футболістом, який перебрався за шляхом Ман Сіті Арсенал, бо раніше перейшов у склад гунерів Габріель Жезус. За інформацією видання, українця у своїй команді сильно хоче бачити головний тренер Мікель Артета, який працював із ним у Манчестері. Попередньо іспанець бачить українця на позиції лівого захисника, проте іноді не проти використати того і на рідній позиції у центрі поля. Андрій Ярмоленко таки знайшов собі новий клуб та підписав з ним контракт. 32-річний вінгер збірної України Андрій Ярмоленко став гравцем еміратського Аль-Айна, головним тренером якого є Сергій Ребров. Контракт Ярмоленка з Аль-Айном розрахований на один рік. «Хотів перейти до цієї команди, я багато читав про цей клуб та щасливий приєднатися до нього. Хочу вивчити новий для себе футбол, нову країну та релігію. Познайомитись з новими людьми, з новими партнерами. Звичайно, я запитував у тренера Сергія Реброва про Аль-Айн. Він сказав: Андрію, тут все на топ-рівні, тобі сподобається. І я сказав, що хочу перейти до цієї команди, щоб грати тут. Дуже радий, що знову працюватиме з Ребровим, адже добре знаю цього тренера», – розповів Ярмоленко клубній прес-службі. «Ну я вже ж тобі сподобається цей клуб, а також ти захочеш вивчити футбол у цій країні та релігію, особливо коли тобі будуть платити велику зарплатню». При тому, що нагадаю, що Сергію Реброву платять приблизно 3 мільйони євро на рік. Криворізький Кривбас, який очолює Юрій Вернадуб, може орендувати 19-річного талановитого гравця «Динамо» Назара Волошина. Як повідомляє портал «Динамо Манія», мова йде про оренду. Волошин був на зборі першої команди киян у Швейцарії, але після 2 тижнів перебування в розташуванні команди залишив її. Минулого сезону Назар виступав за молодіжну команду U19. У його активі 2 забиті голи та 3 асисти у 7 матчах юнацької ліги УЄФА. А ось кого Кривбас вже точно підписав, так це контракт вже з 10-літнім новачком Євгеном Банадою. У Кривбасі 30-річний півзахисник буде виступати під номером 44. Попереднім клубом Банади був металіст, за який Євген у сезоні 21-22 зіграв 13 матчів у першій лізі і збив 6 голів. Бразильський захисник Лукас Тейлор може повернутися в Україну. 27-річний футболіст може стати гравцем Донецького Шахтаря. Про це пише ProFootball Digital. За їхньою інформацією, Тейлор може стати першим новачком Ігоря Явічевича. Хорватський фахівець та Тейлор працювали разом у Дніпрі-1. Крім того, в Україні бразилець встиг пограти у Львові. Він може зіграти як на позиції правого, так і лівого захисника. Нагадаю, що рік тому він перебрався до ПАОКу. У сезоні 21-22 він відіграв 16 матчів у чемпіонаті Греції та виконав 1 асист. Гравець з Дніпра-1 Єгор Ярмолюк став футболістом англійського Бренфорду. Про це повідомляє клубна прес-служба. Вихованець з Дніпра-1 підписав 3-річний контракт з англійською стороною. Сума угоди офіційно не називається, однак у ЗМІ йшлося про те, що Бренфорд заплатить за українця 1,5 мільйони євро. Український нападник Денис Безбородько знаходиться на перегляді у Луганській Зорі на зборах у Польщі. 28-річний нападник вийшов на 2-й тайм у спаррингу проти польської Легіоновії. Безбородько забив гол та віддав гольову передачу. Минулого сезону Безбородько грав за Чернігівську Десну, де зіграв 19 матчів та забив 7 голів у всіх турнірах. Нагадаю, що форвард вже грав за Зорю з 2015 по 2017 рік. Ну і трошки новин з європейського футболу, де Манчестер Юнайтед досяг домовленості з Барселоною по Френкі де Йонгу. Як повідомляє відомий футбольний інсайдер-журналіст Фабріціо Романо, Манчестер Юнайтед досягнув повної домовленості з Барселоною щодо трансферу Френкі де Йонга. Сума переходу – 75 мільйонів євро плюс бонуси, що загалом складе 85 мільйонів. Питання особистих умов контракту ще досі є актуальним, адже на даний момент бажання нідерландця незмінне – залишитися у каталонському гранді. Також нагадаю, що манкуніанці дуже близькі до трансферу захисника Аякса Лісандро Мартінеса. А раніше хтось казав, що за червоними дьяволами цього літа не цікаво спостерігати, тому що вони не зробили жодного трансферу. Ну а на даний час вони дуже близькі, щоб оформити одразу 2 крупних угоди. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!